Хай. SpaceX запустить супутник для зйомки першої реклами в космосі. Компанія американського мільярдера Ілона Маска SpaceX і канадський стартап Geometry Energy Corporation планують реалізувати новий нестандартний космічний проект – перший рекламний борт на орбіті Землі. Наступного року ракета-носій Falcon 9 виведе за межі планети створений канадцями супутник CubeSat. Виходячи з назви, супутник матиме кубічну форму і на одній його стороні розмістить піксельний екран. Перше, це коштує 20 тисяч доларів за 8-хвилинне відео будь-якої компанії. І Pepsi стала першою компанією, яка вже в Ілона Маска замовила першу космічну рекламу. Ми тут подивимося в космос і бачимо там рекламу якоїсь продукції.